Як наші прадіди гуляли, ворожили та суджених вибирали, дізнавалися учасники Андрієвих вечорниць, які відомі як народне свято, що було пов'язане з дохристиянською обрядовістю та мало своєрідне любовно-магічно-аграрне спрямування. Згодом День Андрія перетворився на таку собі забаву і привід, щоб зібратися неодруженій молоді. То були гарні часи та добрі традиції, які сьогодні хочеться нагадати, говорять учасники свята. Згадати, як колись наші предки святкували, як вони ворожили, як вони гадали, як вони вміли відпочивати гарно, без сварки, а не так, на жаль, як гуляє зараз наша молодь. Наше завдання стояло таке перед нами, щоб відтворити ті забуті, на жаль, звичаї і обряди нашого народу, щоб трішки молодь залучити до тих гарних звичаїв, тих гарних обрядів, щоб вони згадали минуле і змогли пронести через все своє життя любов до нашої культури, адже в культурі нашого народу і полягає і наше майбутнє. А ми хале повесели, і семи криниць ваду носили, як балабушки вісили, за паланки воду носили. Головним атрибутом свята на Андрія є калита – корж, який виготовляють із прісного, але солодкого тіста з медом. Місили калиту всі незаміжні по черзі – від старшої дівчини до найменшої. Всередині робили дірку, щоб пізніше підвісити до сволока. Поки корж випікався, дівчата ворожили на долю та свого нареченого. Нитки та глечики, тин та свічки – чого тільки не використовували вони, щоб дізнатися, коли ж нарешті вийдуть заміж. Вогонь знищує нитку, а дівчата й раді, адже в кого нитка догорить першою, та першою і весілля відгуляє. За допомогою свічки та макітри з водою можна було дізнатися, як у подальшому складуться стосунки із коханим. Віск капає у воду, і якщо фігурки, які утворилися, зібралися у кубку та пристали до стінки макітри, бути молодим у парі. Якщо кожна плаває сама по собі і до стінки не пристає, значить не судилося. Від форми фігурки, що утворилася, теж багато залежить. Якщо вона схожа, припустимо, на стрільця, то коханий буде гарним, спритним та сміливим. Ну, якщо на щось незрозуміле, то... Те ж саме на вечорницях визначали, використовуючи глечики. Дістала звідти зернину, чоловік буде хліборобом, гральні карти – любителем азартних ігор, автомобіль – заможною людиною або звичайним водієм. Для чого на святі собака? Щоб з'їсти балабушки, які на початку вечорниць виліпили незаміжні дівчата. Кожна з них позначила свій балабушок. Який з них обере собака, та перша вийде заміж. Ось це вона! Поки тривали ворожіння, спеклася калита. За звичаєм, одна з дівчат мала окропити їй дорогу. Водиця студениця, окропи калиті дорогу, від печі до порогу, а від порогу до стелі, щоб були усі гості гарні та веселі. Настав час калиту до сволока чіпляти. Господар оселі, який охороняє калиту, пан Калитинський, мав визначити хлопця, який на коцюбі прискаче до коржа та у стрибку відкусить шматок. Право називатися коцюбинським треба було витанцьовувати на одній нозі. Вдало, вдало, а попов, ось вам як робити. Поки Коцюбинський скакав до калити, усі намагалися його розсмішити. Засміявся, вибув із гри. Добрий вечір. Добрий вечір. Куди їдете? Коляду кусати. Коляду? Це калита. Будете кусати, а я буду по зубах кусати. А я все одно буду кусати. Вірно. До вечорниць гості підготувалися ретельно. Деякі навіть одягли національне вбрання. Гарне свято, треба гарно виглядати. Було цікаво відчути себе українкою, побачити, як це буде виглядати. І це дуже привертає увагу навколо, всім цікаво, всі також хочуть прийти в українських костюмах. Це дуже сподобалося. А сьогодні ввечері у нас видався дуже гарний, вечорниці вийшли, так як у нас тут дуже гарні були ведучі, дуже гарні страви українські спробували, яких раніше, до речі, не куштували. Дуже прості, але український такий справжній вечір український вийшов. Ми повертаємося до тих, до тих наших коренів прадавніх. І я собі під час цього свята згадала своє дитинство. Я святкую свято Андрія і католицьке, і православне.
Ну і я думаю, що потрібно і в школах, наприклад, в нас проходять такі свята. І коли дорослі теж звертаються до цих традицій, це дуже важливо в наш час і дуже потрібне. Задумуючи Андрієві вечорниці, кажуть організатори, хотілося створити особливу атмосферу. Допомогла це зробити любов до своєї країни та до людей, які в ній живуть. У мене виникло бажання на День Святого Андрія допомогти людям, котрі вже святкували такі свята раніше, тобто пожилим людям, людям в віці, побачити, згадати ті традиції, які були раніше. А от молоді розповісти і на конкретному прикладі показати оті дійства, ті свята, ті жарти, ті гадання, розваги, які проводили люди раніше, і наскільки то було цікаво. І хотілося б, дуже навіть би хотілося, щоб наші люди молоді оцінили оті традиції і їх використовували просто в такі свята, згадували, танцювали ті пісні. Та от як ми сьогодні розучували танці, може зараз сьогодні вони нові, а то танці були традиційні, які люди, наші бабусі, дідусі танцювали, співали пісні. І от така ідея, я вважаю, що сьогодні ми її, вона не втілилася ще, вона єдина, це іскорка, це вогник, який надальше буде розгорятися в нас, в місті Бердичеві. Завершилися вечорниці ламанням калити. За символічну плату її шматки роздавали гостям. Та свято на цьому не закінчилось. Ще довго лунатимуть пісні та розповідатимуть люди про хлопчачі бешкети. Адже День Андрія чи не єдиний, коли молоді все дозволяється.